новинами з України на відкритому новини. З вами Вікторія Вахрушина. Наша команда підготувала для вас актуальні новини на цю годину. Про головне – далі. Двічі за ніч рашисти тероризували Нікопольщину. Під прицілом ворог тримав Нікополь та Марганець. Били з важкої артилерії. Людей, на щастя, не зачепило. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Внаслідок обстрілів у Нікополі побиті кілька приватних будинків, дві господарські споруди та газогін. У Марганці рятувальники зараз обстежують території та з'ясовують всі наслідки обстрілу. Загинув у вогні. Надвечір четверга у Ценельниківському районі виникла пожежа. На місці рятувальники з'ясували – горить закинута будівля. Вогонь знищив дах, боролися з полум'ям надзвичайники півгодини. Після ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка. Він загинув. Наркотики на понад півмільйона гривень знайшли у Кривому Розі. Поліціянти викрили на зберігання нарковмісних речовин трьох жителів центрального міського району. Під час обшуків в них вилучили 4 кілограми подрібненого канабісу. За цінами чорного ринку вартість приблизно 600 тисяч гривень. Все направили на експертизу. Кримінальне провадження відкрили за 309 статтею Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їхніх аналогів. Загрожує до 15 років тюрми або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Правоохоронці направили до суду обвинувальний акт щодо мешканця Марганця. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Стаття, яку йому інкримінують – державна зрада в умовах воєнного стану та незаконного поводження з вибуховими речовинами і пристроями без передбаченого законом дозволу. За даними слідства, проросійський налаштований чоловік за допомогою телеграм передав військовим РФ інформацію про місця дислокації, приміщення особового складу та військової техніки ЗСУ на Нікопольщині. Нині фігурант під вартою. Майже 300 осель вже з теплом. Так, ще в одній із багатоповерхівок Дніпра лагодять систему опалення. У 9-поверхівці, що на вулиці Фабрично-Заводська, завершують аварійний ремонт системи опалення. Мешканці будинку розповідають, на звернення міська аварійна служба відреагувала оперативно. Наразі тут же замінили аварійну трубу, тож незабаром, запевняють комунальники, тепло повернеться в оселі мешканців будинку. У той же час в департаменті житлового господарства Дніпровської міськради нагадали, що в разі виникнення аварійних ситуацій із внутрішньобудинковими комунікаціями мешканці можуть звертатися до аварійної служби онлайн або за телефоном 056-736-1002. Ну, у мене в квартирі 14 градусів було, от як батареї стали, 14 градусів всього. Вот, и очень холодно, конечно. Случилось, значит, позавчера, и получается сегодня. Реагировали сегодня, через день, то есть. Вон, потому что вечером, через день. Они быстро среагировали. Тут у нас трапилась авария с тепловими трубами, які знаходяться в цьому будинку. Будинок великий, 9-поверховий, 8-під'їздний. От. На сьогоднішній день відсутнє теплопостачання із-за цієї аварії, і у нас проводяться аварійні відновлювальні роботи. Ситуація такова, що треба не тільки, щоб працювали робітники там, аварійної служби, а й наладка системи теплопостачання. Доїхати зможуть всі. У Дніпрі запускають комунальні рейси у віддалені райони Дніпра. Перші три автобуси курсуватимуть туди, де не ходить електротранспорт. Про це повідомив міський голова Дніпра Борис Філатов. Це рейси 32К від залізничного вокзалу до селища Мирне, 75К від площі Старомостової до вулиці Татарська у Краснопіллі та автобус 109К від Університету науки і технологій до Авіаторського. При цьому на маршрутах зберігаються всі пільги, що діють у трамваях і тролей. Мер додав, Дніпру вдалося вирішити проблему з нестачею автобусів після ракетного удару по одному з АТП міста. Тож тепер десятки тисяч мешканців віддалених районів з транспортом. А ще на початку 2023 року за цим же принципом у Дніпрі відкриють ще три нові маршрути.
Відпочили і повернулися додому. У Дніпрі зустріли малечу, яка відпочивала на Закарпатті. Вони провели там у таборі понад 20 днів. Відпочивальники – діти військових, які боронять Україну. Та малеча із громад, що потерпають від постійних ворожих обстрілів. 5 разів на тиждень дівчата і хлопчики навчалися. Після були екскурсії, походи, майстер-класи, концерти і спортивні змагання. В обласній військовій адміністрації зазначили, цьогорічний оздоровчий сезон завершено. Обласним коштом та за рахунок благодійників на Закарпаття оздоровили 170 маленьких мешканців Дніпропетровщини. Вони приїжджають, вони замкнуті, вони трошки засмучені через те, що вони залишають батьків. Але ми з нашого боку, з нашими вихователями робимо все можливе, щоб вони змогли трошки розвиятися, гратися, співати, танцювати. І за 21 день вони змінюються. Ми і на екскурсіях були, ходили на озеро Синевір, в Колибу ходили. Українською, будь ласка. У Дніпрі створили онлайн-платформу, де кожен охоче може перевірити себе на знання рідної мови та історії міста. Тести не лише цікаві та пізнавальні, а ще й з приємними бонусами. За їх проходження кожному дають призи, як то уроки з репетитором чи музейні купони. Як легко перейти на українську та скільки треба набрати балів, аби отримати подарунок – далі в сюжеті. Приймати участь, діючий закон, вибачте мене. Якщо обрати ці відповіді як правильні, на сертифікаті писатиме низький рівень. Та це не страшно, запевняють викладачі, адже мова – м'яз. Мову потрібно вдосконалювати, тому що вона постійно змінюється. Мовних знань багато не буває. Українську мову підтримувати важливо завжди, тому що ми українці. Тому що українська мова зараз навіть сталася така мова переможців. Ми і раніше викладали українською мовою дітям, хоч і там багато дітей там розмовляють там російською, але коли починаєш спілкуватися з дітьми на українській проводити, то вони теж легко переходять. Тести викладачі формували так, аби вони були цікаві та пізнавальні для людей різного віку. Тест на знання української мови складається з 30 питань, на які можуть відповідати наші мешканці і підняти своє знання з української мови, і отримати сертифікат імені, де вони побачать свої бали, наскільки вони знають українську мову. У нас є 3 категорії. Перша категорія – це низький рівень знань, середній рівень знань та високий рівень знань. Незважаючи на рівень, кожен, хто пройшов тест, отримує 3 безкоштовні уроки з репетитором. Також на платформі користувачі можуть випробувати себе на знання історії Дніпра. За правильні відповіді у вікторині «Колесо фортуни» нараховуватимуться музейні купони, які потім можна конвертувати на екскурсії. Завдання непрості, відразу скажу. Просто так подарунок отримати не вийде. Треба попрацювати, подумати, може десь почитати якусь інформацію. Але це у будь-якому разі дуже корисно, особливо в наш час. Тому що в будь-якому разі повноцінна особистість не може існувати, не може повноцінно розвиватися без знання своєї історії міста наше українське. Воно має потужне козацьке походження і той радянський стереотип, який наклався, про імперське походження міста, треба вже нівелювати. Перевіряйте свої знання з української і потроху, проте впевнено, нумо українізовувати Дніпро. Ольга Величко, Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Залужний прикрасить вашу ялинку. В Україні створили новорічні іграшки із головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним. Кульки виготовила українська волонтерка Дана Ярова. На прикрасах написи «Пакет брати будете?» та «Від Валерія з любов'ю». Продаж ексклюзивних ялинкових прикрас запустить волонтерка вже незабаром, а отримані кошти спрямує на допомогу ЗСУ. А ще разом із іграшками можна придбати і календар з героями України та листівки з нашими захисниками. І до нового.
новин спорту. Два золота на Кубку України з армреслінгу завоювали дніпровські спортсмени. Змагання пройшли у селищі Воловець Закарпатської області. Роман Щудро став найсильнішим у ваговій категорії до 90 кілограмів на лівій руці. Олександр Дердель переміг у цій самій ваговій категорії, але у двобої на правиці. Крім того, спортсмен виконав норматив майстра спорту України. Загалом у національній першості взяли участь майже 200 армреслерів з 19 областей України. А дніпровські каратисти привезли 11 медалей з чемпіонату України. Він пройшов у столиці. Переможцями та призерами турніру стали вихованці дитячо-юнацької спортшколи з боксу та єдиноборств. Додому спортсмени привезли 4 золоті, 5 срібних та 2 бронзові нагороди. Дніпряни вибороли призові місця в особистих та командних заліках. На цьому в мене все. Нагадую, більше новин на сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Одразу після випуску дивіться про погоду. Україна, ти сильна і незламна, та об'єднуєш навколо себе весь світ. Віримо в нашу перемогу.